Переплисти Атлантику для Дмитра Разві не просто справа честі, а ще й сімейна традиція. Свого часу другий за розмірами океан світу подолав його батько. Для самого Дмитра спроба підкорити собі стихії буде не першою. Ідея вже була вже давним-давно, коли ще батько переходив. Три роки тому я спробував перейти, але там в мене були технічні неполадки. Зараз от новий човен побудували для такого ж самого переходу. Атлантичний океан. Корабель незвичної форми журналіста-мандрівник показує на площі Ринок. В округлих формах, на перший погляд, важко вгадати човен. Однак зробили корпус із сучасного надміцного матеріалу, що містить карбон та епоксидну смолу. За рахунок цього він водночас є надійним та легким. Щодо керування, то двигуна тут не буде. Мореплавці використовуватимуть весла, аби рухатись морем. Це є руль, який буде ставитись там ззаді. Тут буде такий речаг. І механізм, який буде приводити його в дію від приладу, який називається автопілот. Мирон Гуменецький розповідати про це диво техніки може годинами. Цей човен – його дитя. Споруджував від початку року до тепер за англійськими кресленнями. Суднобудувальник зізнається, це завдання було нелегким. Будувати дерев'яний човен і, скажімо так, сучасні технології, вакуумна інфузія – це трошки різні речі. Треба було дуже багато пізнати нового. Назву для човна поки не придумали. На воду він має стати вже наступної осені, поки прокладатимуть маршрут. Де взяти старт, Дмитро ще вагається. На Канарських островах чи від берегів континентальної Іспанії. Єдине, в чому певен, це безпека. Каже, його життю нічого не загрожує. Ну, якщо виконувати всі правила, постійно бути прищіпнутим, спас-жилет, це безпечно. Вартість човна мандрівник не розголошує, однак, каже, ціна співмірна з екологічною Теслою. Поки ходитиме морями, на чоловіка вдома чекатимуть дружина та дворічна донька. За 3 місяці він повинен прогребсти 5 тисяч кілометрів великою водою. Олег Янко, Альбіна Дмитрова, Правда наживо, телеканал НТА.